Востаннє серйозні дослідження тут проводили ще у 2006-му. Саме тоді шахти солорудника почали руйнуватись. Зараз на соляних озерах знову працюють експерти. Тут ми відбираємо проби води озер лікувальних, так званих лікувальних, на двох рівнях – з поверхні і, наскільки можливо, рукою зараз, бо експрес-роботи, швидкі роботи, і з глибини. І відчуваємо, що води розшаровуються. А крім того, вони мають тут такі елементи, які є в тих солях, що вскриті шахтами. І тут дуже важливо оцінити вплив і на стік утісу. Українським та іноземним науковцям у допомогу сучасна техніка, системи моніторингу та поточного тестування. За допомогою такої апаратури фахівці зможуть якісно проводити дослідження та оцінити майбутні ризики. Багато інформації експерти отримують при дослідженні солоної води. Вона нам дає можливість вже оцінити вплив солі як головного фактора ризику екологічного для тіси. І, крім того, вилуговування солі – це і осідання поверхні. І це також дані хімічні, оці якості води, вони дають можливість оцінити і потенцію, здатність до формування карстів і деформації. Підприємство, що колись приносило прибутки, зараз несе загрозу жителям селища і не тільки. Окрім небезпеки утворення нових карстових провал, існує ймовірність виливу солоної води у Тису, а це загрожує екологічною катастрофою на транскордонному рівні. Ситуацію у Солотинському солоруднику взялись вивчати іноземні фахівці ще 17 червня. Тоді експерти Європейської комісії з гуманітарної допомоги та управління кризовими ситуаціями працювали протягом тижня. Зараз наступний крок консультативної місії. Ця місія сама большая миссия по поводу по количеству человек, которые здесь находятся и делают вот анализы, как вы видите, совместно с украинскими и нашими европейскими экспертами. 16 экспертов, я 17 член команды. Обычно мы работаем по катастрофам, по наводнениям, по землетрясениям, по разным пунктам реагирования, где нужна помощь людям, где можно помощь оказать средствами Евросоюза и членами Евросоюза. Працювати фахівці будуть протягом 24 днів без вихідних. Вся інформація, зібрана безпосередньо у небезпечних зонах, буде оброблятись у так званому мозковому центрі. У нас дуже велика частина команди составляє науку, научна частина. Reviewing lots of data. Вони обробляють дуже багато даних. And producing lots of documentation. І вони делають дуже багато документації, теж делають дуже багато документів. And carrying out research. Ну, вони проводять свої научні дослідження. То, що ви бачите, зараз у нас механізм громадської оборони Євросоюзу, у нас є різні програми обучення. Наші експерти обучені і проходять різні тренінги і обучення. Це все ви бачите тут. Это и про процедуры. Регистрация, когда люди уезжают в поле, безопасность, коммуникация, это все там, данные. Тут рабочие места, вы видите, что логистика работает, например, здесь. Інформація и комп'ютер. Якутина допомога, це чоловік здесь. Хоч процес утворення карстових проваль в Солотвині триває вже досить давно, на його ліквідацію та вивчення проблеми в держбюджеті традиційно не вистачає коштів. Одна надія на іноземних партнерів. Однак спершу європейські спеціалісти мають вивчити ситуацію та дати їй оцінку. Мова йде про досить великі кошти. На даний момент наша держава не може в повній мірі забезпечити вирішення цих питань з фінансової точки зору, і тому ми просимо європейську спільноту допомогти в цьому плані. Це зараз фактично приїхала місія, яка буде працювати і давати оцінку, а вже потім будуть іти далі співпраця. Враховуючи ту ситуацію, що ця надзвичайна ситуація, яка сталася, вона загрожує не тільки Солотвину, загрожує річці Тиса, а відповідно території Румунії, Угорщини і країнам Європейського Союзу. Я думаю, що Європа буде зацікавлена в тому, щоб допомогти якимось чином. Я думаю, що опит нашої науки і опит європейської науки об'єднане в місті дасть відповідь на вопрос, что же происходит на этом месторождении. До сих пор никто толком не знает и не понимает, что происходит в зоне расположения шахт, которые сегодня затапливаются. В
без понимания этих процессов невозможно в дальнейшем не ликвидировать ту опасную ситуацию, которая создалась в результате затопления шахт, ни в случае желания построить новые шахты и получить возможность добывать соль. Тож після вивчення ситуації європейські фахівці, які працюють спільно з українськими науковцями, представлять свої висновки та рекомендації для усунення наслідків та попередження виникнення можливих загроз у Солотвині. Хоч візит іноземних експертів одразу проблеми не вирішить, перші кроки у цьому напрямку вже зроблені. І в те, що кошти на ліквідацію екологічної проблеми Євросоюз виділить раніше, ніж український уряд, віриться більше.